У Нідерландах почався черговий судовий процес у справі про скіфське золото. Під час першого слухання голландці визнали, що всі експонати виставки є державною власністю України. Мова йде про виставку «Крим. Золото і секрети Чорного моря», яку відкрили в археологічному музеї Аларда Пірсона при Амстердамському університеті на початку минулого року. Експозиція була створена з колекції 5 українських музеїв, один з яких у Києві, 4 в нині окупованому Криму. Оціночна вартість кримської частини колекції – 1,5 мільйона євро. Наразі суд має вирішити, куди саме повернеться колекція скіфських прикрас. До того часу унікальні експонати будуть зберігатися у Нідерландах.